це річка Шопурка, яка ділить навпіл селище Великий Бичків на Рахівщині. Зараз це невеликий гірський потік, проте під час весняних та осінніх опадів перетворюється на вируючі кручі, які руйнують все на своєму шляху. Вода була тут у паркові, була 1,70 м. Сюди вода була, тут міст мало не знесло цей. Береги потрібно укріпляти, бо навіть якщо тут воду піднімаєте, то піднімаєте до цього. Укріпляти – це проблема є, як кажуть, проєктна. Крім дворогосподарств, велика вода періодично підтоплює і підприємства на березі річки. У результаті будівлі тріскають, поступово руйнуються, набираються вологи та покриваються пліснявою. Серед таких організацій і стратегічні об'єкти, до прикладу, пожежна частина. Дамба біре укріплення, підійшла в районі десь на 5 метрів до самої адмінбудівлі. От, скажімо, навіть у 2016 або 17-му, я вже там не пам'ятаю, був великий тут був повінь, ми якраз її чергували тут. То жахливо, як було і скільки вода забрала іменно самого берегу. Тут був у нас під'їзд, іменно по забору води. Дуже було практично, тому що ми собі... То було зроблено селищною радою, і то потім, як вода забрала, і то страшно, як іменно нам того не вистачає, як пожежникам, як для забору води. От, і тому нам приходиться їздити звідси за 4-5 кілометрів. За останні кілька років завдяки пошкодженню берегоукріплення паводками річка Шопурка змінила суттєво свої межі. Крім того, щорічно місцеві жителі та підприємці несуть збитки від великої води. Селищною радою свого часу було прийнято рішення виготовити проєктно-кошторисну документацію на реконструкцію цих берегоукріплень. На зараз у нас є готова проєктно-кошторисна документація на реконструкцію берегоукріплення ділянки номер 2. Це трохи вище між підвісними мостиками, яка складає загальну вартість 50 мільйонів. Мова йде про 4-кілометрову ділянку у цінах 2016 року. Якщо їх перерахувати станом на 2018 рік та відновити всю дамбу вздовж річки у межах селища, вартість сягне 100 мільйонів гривень. Для бюджетів селища, району та й краю сума непідйомна. Майже кожен рік у нас є коли значне, коли незначне підвищення води, але все воно, якщо немає берегоукріплення, чи більшого, чи меншого, шкоди завдає. Проблема підтоплення гостро стоїть і для жителів Рахова, адже місто протікають річка Тиса та гірський потічок Буркут, які у період опадів стають повноводними і руйнують усе на своєму шляху, завдаючи збитків. Місцеві жителі досі оговтуються від селевого потоку річки Буркут улітку цього року. Проте для містян несе загрозу і річка Тиса, яка на протязі 7 кілометрів протікає населеним пунктом, адже дамба та підпірні стінки на кількох ділянках зруйновані. Тим часом у розпалі осінньо-зимовий період. І дамби треба укріпляти. І порядок робити на берегах річки. Дамбу зробити на низу там по річці нижче потечі, та файна дамба, то дуже гарно втримує воду. На річці Тиса ділянок, відновлення яких на часі у місті Рахів, 5. За інформацією керівництва водного господарства, основна програма Тиса не фінансується з 2011 року. Паводки, які час від часу виникають, несуть реальну загрозу жителям міста. Наразі жодної копійки на берегоукріплення річки Тиса рахівчани не отримали. Сподіваємося на виділення коштів з державного бюджету для аварійно-відновлювальних робіт. Коштів потрібно більше 30 мільйонів. Чимало проблемних ділянок і на водоймах сусіднього Тячівського району. До прикладу, річка Тересва. Це зараз вона мілководна та спокійна. Однак у період дощів річка перетворюється на бурхливий потік, каже голова села Терново. З кожним роком вода підступає все ближче до будинків людей. Прориви в нас у дамбі є вже часткові, починаючи з 2011 року. І той самий проблемна сама ділянка, якраз вже у 2011 році був виготовлений проект. Але, на жаль, з 2011 року ні копійка не було виділено з боку держави. Ну і у 2017 році у нас склалася така ситуація, що виникла реальна загроза підтоплення. Однак ситуація зміниться вже незабаром. Роботи з відновлення дамби нещодавно розпочались. Кошти виділили з резервного фонду Кабміну. Загальна вартість об'єкту даного, якому виконується робота, загальна вартість робіт 4,2 мільйона гривень. На даний момент проводяться роботи по формуванню тіла дамби і укладання призми.
Окрім цієї ділянки, дамби відновлять іще на кількох об'єктах, каже начальник Тячівського водного господарства. Загалом з Кабміну на відновлення зруйнованих дамб району виділили майже 30 мільйонів гривень. Дані кошти були виділені з резервного фонду Кабінету міністрів в розмірі 29 мільйонів 700 тисяч, це пішло на область. На Тячівський район зараз виділено на 5 об'єктів 20 мільйонів 670 тисяч. Об'єкти, це, які будуть відновлюватися, це даний об'єкт село Терново, також відновлюється об'єкт, відновлюється дамба в селі Вільхівці, 2,2 мільйона коштів буде використовуватися. Відновлюється об'єкт у селі Біловарці, 3,7 мільйона гривень. Зокрема, надійшли кошти і на відновлення дамби в селищі Буштино, а це 4 мільйони 700 тисяч гривень. Проводиться тендер і по об'єкту у селі Вонігово. Однак виділені кошти на всі ці об'єкти – це лише крапля в морі, у порівнянні з тим, скільки ще треба відновити дамб. До прикладу, берег річки Тересви у селі Нересниця терміново необхідно укріпити. Однак коштів на це нема, каже сільський голова. Фактично впродовж багатьох років цю ділянку не ремонтувалося. Так як були відсутні кошти, припинилися по програмі ТИСА. Ще у 2003 році ниже автодорожного моста була частина зроблена, бере укріплення. Після того впродовж паводків і невеликих паводків постійно руйнувалася берегова лінія. Можемо сказати, що порядка біля 5 гектарів землі було розмито водами. Небезпечною ситуація залишається на багатьох ділянках закарпатських річок. От наступний рік у нас є об'єкти в Калинах, два об'єкти, три навіть об'єкти в Калинах, в селі Ганичі є об'єкт, є в Нересниці великі об'єкти, є об'єкти в Добрянському по ремонту дампу відновленню, Терново, друга частина дампи. Багато є об'єктів, пошкоджень дуже багато. Без грошів'я – важкий період для водного господарства Тячівського району. За 8 місяців ця структура отримала від держави всього 16 тисяч гривень на поточні роботи. А це просто мізер для гірського району. Якщо говорити взагалі про державне фінансування водогосподарської організації, не тільки Тячива, а взагалі Закарпатської області, то тут бажає кращого. Недостатньо. Як я вже сьогодні доповідався, за 8 місяців на поточного року всього 16 тисяч поступило на експлуатаційні роботи. Це мізер при нинішніх цінах. Це входить туди і запчастини, і паливо, і різні такі, запчастини до малої механізації. Майже 400 мільйонів гривень. Така сума, за підрахунками фахівців, недофінансування програми комплексного протипаводкового захисту басейні річки Тиса у Закарпатській області з 2007 року. Враховуючи негативний досвід від паводків попередніх років, народні депутати України від Закарпаття Василь Петьовка, Валерій Лунченко, Роберт Горват звернулися до прем'єр-міністра Володимира Гройсмана з депутатським запитом, аби у 2019 році виділили 220 мільйонів 200 тисяч гривень басейно управлінню водних ресурсів річки Тиса для фінансування протипаводкових заходів, в тому числі в басейні річки Тиса у Закарпатській області. Адже систематичне недофінансування призводить до багатомільйонних збитків як для сільськогосподарського комплексу, так і для населення.